Ми особовий склад 1-ї стрілецької роти 238-го батальйону 129-ї бригади ВЧ-А-40-98 місто Кривий Ріг. Звертаємося до вас з проханням провести службове розслідування щодо злочинного наказу командира ВЧ-А-40-98 Папченко С.М. 30.03.2023 року на бойове розпорядження командира частини номер 41-11 ми здійснили марш. По приходу на місце, коли нам дали 30 хвилин на збір і відвозили на передові позиції для здійснення ротації 110 ОМБР без оголошення бойового розпорядження. По прибуттю на позиції між Новобахмутівкою та Красногригорівкою нас не забезпечили засобами зв'язку, засобами спостереження, артилерію, важким озброєнням, розвідкою та аеророзвідкою. Також не було організовано належного харчування та підвозу питної води. Евакуація поранених не була організована, а відбувалася власними силами. Заміна поранених не відбувалася. На зв'язок вище командування своєчасно не виходило та ігнорувало також становище на нашій позиції, що призвело до каліцтва та втрат серед особового складу. Ворог безперестану бив важкою артилерією та танками та мінометами, на що ми не в змозі були відповісти наявними у нас озброєнням. 8.04.2023 року, приблизно о 20-й годині вечора, наш командир Бенедюк О.В. віддав наказ про відхід для збереження особового складу. При відході наше вище командування на зв'язок не виходило і не дало нам ніякої підтримки, що призвело до втрат та каліць серед особового складу. Із цього вище сказаного висловлюємо недовіру командуванню ВЧ-А-40-98 і вважаємо дії злочинними особисто Папченко С.М. Слава Україні! Ми – особовий склад 129-ї бригади 238-го батальйону міста Кривий Ріг. З 30.03.2023 року по 9.04.2023 року виконували бойовий наказ командира нашого батальйону. Внаслідок натиску ворогу зі сторони Російської Федерації було втрачено багато особового складу та поранено майже всіх залишившихся. За допомогою своїх сил та можливостей наш особовий склад здійснив евакуацію. На сьогоднішній час, а саме 20.04.2023 року, пораненим не було надано належного медичного обстеження, а тим паче лікування. У зв'язку з цим наше самопочуття дуже погіршилося, на що наше керівництво бригади та батальйону ніяк не реагує та ігнорує наші скарги. Не один із рапортів зі скаргами та проханнями щодо нашого лікування не був підписаний або схвалений. Замість того, щоб направити нас на обстеження та лікування, заступник начальника регіонального управління з морально-психологічного забезпечення сил ТРО ЗСУ ОК «Схід» доводить до нас нове бойове розпорядження та ставить нас перед вибором або зараз без належного лікування стати в стрій, або нас будуть вважати відказниками, при цьому відкривши на нас службове розслідування. А після його завершення на бійців, які будуть придатні та навіть обмежено придатні, буде відкрито кримінальне провадження. Ми не відмовляємося виконувати бойові завдання щодо захисту батьківщини, але за станом здоров'я на теперішній час ми не в змозі це робити. Із цього вище сказаного просимо усіх небайдужих надати максимального розголосу цієї ситуації та всебічного сприяння спільноти щодо вирішення цієї проблеми. Ми потребуємо належного обстеження та лікування. Слава Україні! Героям слава!